Don't be shy. Leave enough for everyone. I've found what looks suspiciously like a dungeon in the basement of your fish storage. Care to explain? Excuse me? You've found what? A dungeon. Chains, shackles, and blood. Ring any bells? I have no idea what you're talking about, but it sounds awful. We only started renting the place a few weeks ago. Goodness. I'm going to have to ask our landlord several uncomfortable questions, it seems. Thanks for the heads up, Charlie. Сиджу без звуку, думаю, ніфіга німе кіно, ну все добре. See you later. Алігейтор, здоров. Do you want a fishy? Мені ця риба не подобається. Так. Тепер що? Тепер пердолити в лікарню. Може заодно і квест здамо. Було б непогано. Святої Марії, лікарня. Здоров. Be safe. We don't have any free beds left. Ти подиви який. Be safe. We don't have any free beds left. Капець. Я хизи, що це за приколи. Ймовірно, я щось таке не знайшов або забув. Там на складі. Привіт. Щось я десь пропустив. Чогось нема. Не чутно гру. Щоб мене було не чутно теж, здорово. The sea protects. Ага, Protect Sea. Щось я тут десь загубив. Ні, реально я сидів як цей балакав, потім помітив, що що в мене мікрофон вимкнений. Щось я десь загубив. Не знаю, що я загубив, я буду лутатись. Поки лутається. This guy must really be into his hobby to have such impressive tools. Such impressive tools. Ні, ну тут нічого більше немає, я хизи. Ну, кілку знайшов. Але це не те, що мені треба. О, до речі, з приводу РДР. Прийшло до мене якесь мурло, каже.
Це його став українізатор на Red Dead Redemption 1. На консоль, на PlayStation. Каже, ніхто тебе не буде О. Оце... Thing's dead as a doornail, but I don't see any wounds. А тепер все. Рибці поїла. So first it ate the fish, and now it's dead. That's troubling. І каже, всі давно подивилися цю гру з російськими субтитрами, а ти взагалі нікому не всрався і ніхто тебе дивитись не буде. З іншого боку, мені пофігу, я відстрімив, хай дивляться, не дивляться. Але ж, бляха, він прийшов дивитись це відео, щоб написати цей гидотний коментар. А тепер все, та? Та. The hull's fresh, still smells of the sea. No signs of decomposition at all. Що ви не містер Робот? Ні, в тому той прикол, що не русня. До мене можна було доколупатись, що я на другий Red Dead Redemption не ставив українізатор. Бо він був. Просто він кривий і як цей. Come back, you thief. I'll show you not to mess with us. А, ще на горі є, та. Darn pests. Mayor, take them. Okay, let's see what we have here. Так, в нього щось там зашаруділо спочатку, та. Ага, спочатку він прийшов отруїти цю рибу. Потім у нього навернувся ящик. Я дивився фільм, тому вам іншим він буде не цікавий. Ну та, бо я вам заспойлерю кінцівку. Потім він вхопив гарпуна і намагався проштрикнути лису. Mayor, take them. Так? Come back, you Аж thief. 4 дії. I'll show you not to mess with us. Та, все правильно. A man broke into the fish storage, poisoned the fish with an unknown substance, then made a noise which alerted the guard, who chased him out. Так, мозок пердолиться. Якої мислення? В лікарню треба йти. Труйник та університет. Добре, не в лікарню, в університет пердолить. Отруйник та університет. Чоловік, який вдерся до рибного складу, і от якось пов'язаний з університетом. Мені потрібно туди навідатись. Вчитель хімії труїть рибу рицином. Десь ми це вже бачили. Привіт, лавашик. Я вже додивився проходження, тому дивитися другий раз я не буду. Який проходив Тіні Мордора 5. Ну та ти 5 разів пройшов, молодець. Я цю гру тільки вдруге проходжу. Тому так. Нароблю поки цих набоїв. Всі докази зібрані. You dig up anything interesting? Прикинь, тебе рибу I хотіли sure втроїти. did. Turns Уяви out our собі. friend here wasn't here to rob the place. He came to poison the fish. By the sea. Are you sure? Well, that's what the evidence suggests, anyway. Okay. This is horrible.
Please don't Horrible tell Anna it was прямо. my fault, or she'll have me quartered. Я не скажу їй. Взагалі нема питань. Don't Ми ще worry. повернемося і I'll tell траванемо цю рибу. Ха! You seem Та like a бандити. decent sort, Daryl. I'll make something up. Thanks, Mr. Reed. Here's a little something to express my gratitude. Take care now. Ніфіга собі хабаря дав. Still, I've done wrong and I deserve to be punished. I'll stay on guard duty for the next month without a day off. You have my word. All right, you go ahead and do what you gotta do, I guess. Де розташований університет? Can you remind me where I can find the Oakmont University? You can't miss it. It's the greatest thing Oakmont has to offer, except maybe our famous caramelized eel stew. Give me your map. There you go. But don't forget to first report your findings to Anna. Давай, бувай. See ya. May the sea protect you. Так, університет. Оце він? Мицький університет. Ой, в мене немає відкритого швидкого переміщення. Будемо пішки йти. Гарна у вас вишиванка. Та, це на неї квест треба було виконувати. На одному із стрімів якраз робили. День відкритих дверей, щось таке. Розставляли всілякі ці курильниці, щоб налякати місцевих почвар. Не забудьте Анну повідомити. В тому і фішка, що я не буду її повідомляти. Ха, у мене план капкан. От, це якась етнічна організація Дагона. Пішли вони в сраку. Культисти. Ктулківські. Хоча з іншого боку годують на дурняк рибкою людей. До речі, є теорія, що це вони такими всі і робляться від цієї дивної рибки. Що то? А, це. Ніфіга в тебе лампа біла. Ні, при першому проходженні я робив собі сейв окремий. І типу пробував. Воно мало що воно міняє насправді, але все одно. Ктулхівська рибця. Їдять фісків, мацаки. А з іншого боку, купа людей гигне, якщо траванути рибку. Але в цього професора будуть свої мотиви. Не буду поки спойлерити. Здоров. Welcome to the University of Oakmont. How can I help you? You recognize this bottle? You know where it comes from? Sorry. We have hundreds of bottles like this in the university. Fine. I need to know what's in it. Any suggestions? Тільки не пробуй на смак. You need an analysis. Well, I'm sure someone from the Department of Medicine can help there. Там рицин гігне, якщо на смак пробанути. Професор мені I'm треба. looking for Там хтось якийсь Professor NPC Westerbrook. тупцює You know сюди. where I can find him? You're the one bringing him the specimen? Specimen? Oh, never mind. He's in the Department of Medicine. Let me show you. Ну, все добре. You have a good До day. речі, цікавий університет. Goodbye, sir. Має кілька цих. Типу, ось університет окремо. І окремо факультет медицини в іншому цьому корпусі. А тут зачинено. На ремонт. Ну таке ціле студентське містечко, здорово. Wendell sent Oh, you it's a to quest. deliver me the books, right? No. You must have me confused with someone else. Oh, Ще excuse один квест на книжки. I'm just worried for the fate of these tomes.
It's been a week without news from Wendell. Maybe you can help me. I'd reward you, of course. Це квест на костюм Шерлока, та давай. Why not? What can I do? Oh, marvelous. Let's get acquainted then. Samuel Hopes, honorary member of Voltera Pa's book club. Charles Reed, Private Eye. Good, Дощ good. такий, Listen, звісно. we're missing 3 rare books. One was taken for restoration while the other 2 were being studied. I asked Wendell to contact all parties, but he's gone quiet. Here's our records. Please, retrieve the tomes. They're so very valuable. Гаразд, розкажи про книжку. Why are they so valuable? They're the 3rd, 7th, and 9th Містично. tomes written by the humble servant. The collection of all 11 books is our most prized possession. The author's real name is a mystery, but we know that he was an Oakmonter for sure. Давай, бувай. Okay, I'm on it. До побачення. Домашнє читання. Та, це ж воно. Ніфіга вони пофіксили водичку. Це вхід, я сподіваюсь? Ні, зачинено. Ні, не можна зайти. Десь має бути вхід? А ось він. Пафосний з колонами і пташкою. Пташка дуже дивно полетіла, але їй не буде. Так, добрий день! Hello, sir. Welcome to Oakmont University Department of Medicine. I'm Samuel. Charles Reed, private investigator. I have a few questions if you don't mind. Пляшка. Давай відразу з пляшки починаємо. You recognize this bottle? Maybe you could tell me what's inside. That's one of our lab bottles. We have a lot of them. As for what's inside, I'd need to run some tests. Yeah, could you do that for me? These tests aren't cheap. And the other day Flame. I could get Не right один to такий. it, but we're somewhat hindered right now. What's up? Our lab is crawling with, well, creatures. Professor Westerbrook's research is a little unconventional, and something went wrong. Really wrong. Ну давай я допоможу. So, if I do a little pest control for you, you'll run those tests for me. For free? Our budget is tight. You'd be helping the cause of science, Mr. Reed. Isn't that enough? Oh, I guess science could help itself. All right. Yes. Домовились, You бач. solve our problem, and I'll run the test for you. Off the books. Here's the key for the basement. О, Трохмортон. Привіт, Улі, мавпич. ЕОТ під забороною всім співробітникам та студентам Окманського університету. Віднині будь-яка згадка про організацію «Елементарний обов'язок допомогти», також відомо як ЕОТ, її символіку, теперішніх або колишніх членів та сповідування їхніх принципів є забороненими на території університету. Порушення цього правила буде каратися звільненням або виключенням з університету. Адміністрація отримала численні повідомлення щодо діяльності та пропаганди ЕОТ під прикриттям так званої благодійності. В стінах нашого університету та у всьому Окмонті діяльність ІОТ досягла колосальних масштабів і є неприпустимою. Рада кураторів. Ну, орден Дагона. The door won't budge. Забанили ЕОТ. Ой-ой-ой, я згадав, тут буде здоровило. А, не зразу буде здоровило. Мене вб'ють зараз. Спочатку будуть маленькі. На маленьких можна сильно не витрачати. Ого, ніфіга ти солідний. Дядько. Так, цей вот, чуваки. У мене геніальна думка тут. Ой, бля, стріляють по мені, капець.
Угу, привіт. Не плюйся. Дякую. Дорого. Хілочка. Хілочка. What kind of person would even touch this? Not to mention dissect it. 2 березня. Нарешті я отримав живий зразок. Шкода, що він такий малий. Бойовики називають його красунчиком, та я хочу дати йому справжнє ім'я. 3 березня цілу ніч приміряв різні імена до свого зразка. Я розпочав серію експериментів над цим створінням. Наразі воно проявляє надзвичайну резистентність до всіх наявних у мене отруйних речовин, а також до кислоти та електричного струму. Його верещання, тим не менш, вчуватиметься мені ще довго. 5 березня. Минулої ночі у мене було видіння. 1000 рук огорнули мене, мов ковдра, і я почув ім'я Стигійський жнивар. О, попірдолило сильно дуже. Some serious equipment they've got here. Oakmont University is clearly well Самогонний funded. апарат. А цього він оживить електрикою, та? I'm glad this thing is dead. Why do they even keep it here? Бо вона підімкнена до струму. Якщо її увімкнути, вона оживе. 10 березня. Тепер, коли я усунув ті неочікувані недокучливі обмеження, ніхто не лізтиме в мої дослідження, і я нарешті зможу спокійно попрацювати. Ще стільки всього невідомо. Зразок залишився живим навіть після того, як я видалив половину його внутрішніх органів. Неймовірно! Я на межі біологічного прориву. 15 березня. Я знайшов спосіб відновити тканини навіть у такого екземпляра, який помер кілька тижнів тому. Колосальний прорив. Які можливості, який потенціал? Може, це вказує на певні риси, приховані в внутрішнях інших істот. І чого на світі не буває, навіть у нас самих. Так, мені потрібні добровольці. Ніфіга собі. Де тебе увімкнути? Чекай, я спочатку залутаюсь. Ой, мало дають, так всього, прямо капець. Хизи, чи зможу я його перемогти. Але в мене є план капкан. Хизи, чи спрацює, але можливо. Можу я ще капкани ставити, ні? Просто цікаво. Скільки штук, щоб вони зникати почали? Хе-хе. Експерименти в експериментаторському місці. А все, в мене закінчились ресурси просто. Не закінчились ці, закінчились капкани. Добре. І ресурсів більше немає. Є в мене коктейль один ще, так? Ну давай ризикнемо, погнали. I wonder what would happen if I press this button. Should I or shouldn't I? So very tempting. Йому пофігу, Франкенштейн, капець, лови.
вбив? Ніфіга не вбив. Погано. Боляче, дуже боляче. Відреспавнилися вони? Іди сюди. Бля, вмер. Паскудненько. Ну, він відреспавнюється, якщо я відходжу задалеко, це погано. Не спрацював мій план капкан. То всіх доведеться заново валити, чи як? Здоров. Welcome to the Department of Medicine. Та, не зарахували мені цей квест. Ні, тільки одна лишилась. Що ти? Це погано закінчиться. Та, в мене немає більше нічого такого. Та нічого зробити не можу. Хіба її валити цією? Вона не може зайти сюди. Може, чого ні. Ха, з лопати вбив. Мем. Прям сумно. Що я лишився без набоїв, без нічого. О, набої. Так, здоров, я порішав. Your lab is certified creature-free. Excellent, Mr. Reed. You've done us a great favor. Now we can get things up and running again. Давай, давай. Okay. I've done my part. Here's the bottle. Now you run those tests. Yes. Wait here. It shouldn't take long. Потемніло в очах. We finished that analysis, sir. It's ricin. Ricin? A highly toxic poison extracted from castor beans. It's slow-acting, but absolutely fatal to humans. Які симптоми? Хто дивився «Пуститися берега» зараз цей ловіть великодки? How can you tell if someone's been poisoned with ricin? The symptoms take several days to develop. At first, it's like a common cold. But over several days, well, it develops into hemorrhage, internal organ failure, and death. It's not a pleasant way to die.
So, where do you get ricin? This isn't something you can pick up from a drugstore. About that. It is rare, but we have a certain amount of it here. For study, in our poison store. Or we did. I'm afraid that must be where it came from. The label had been tampered with, but it certainly looks like ours. Where did you find it? Так я тобі. Crime Розказав, scene. дивись. Someone was trying to poison a bunch of fish with it. This is horrible. I need to warn everyone in the university about this. Є протиотрута? There's some kind of cure for ricin? I'm afraid not. Once it's in your system, it's a death sentence. Who's got access to where the poison's stored? Only Professor Westerbrook has the key. His office is upstairs, right alongside Professor Cavendish's. Professor Westerbrook's not here, though. He's been sick for the last few days. Professor Cavendish is away as well, on vacation. Where do they live? I'm not sure, but probably somewhere in Advent. Most of the teaching staff live there. Wait, you don't think it was one of them? I'm working Okay. on that. Can you let me upstairs? Well... all right. This is serious. I'll help you. Here's the key, but please don't disturb the professor's things. I'd like to know a bit more about your professors. What do you want to know? I want to know more about Westerbrook. He's the head of our department. He's been here for, well, at least 30 years. He's one of the longest-serving staff we have. As you've already seen, he's particularly interested in the wild beast that recently appeared in our city. Yeah, that's quite the unique fauna you have there. I've no idea how he did it, but Mr. Throgmorton's men brought him live specimens for his research. He thinks he's on the verge of a breakthrough in evolutionary theory, a secret that, once revealed, will benefit all humankind. Some secret should stay buried, 6 feet under. You're not a man of science, are you? It's not about why, it's about what if. Давай ще про цього розкажи. What can you tell me about Professor Cavendish? He's one of the most brilliant teachers we have here. A PhD at only 25. Just imagine. His biochemistry studies are second to none, worthy of a Nobel Prize. If he could complete his work. What's his problem? I don't know. There's some kind of family trouble. It's made him standoffish and irritable, and easily distracted. I hope he gets through whatever he's going through. We need his talent, especially in these dark times. Ну, все добре. I'll see you later. Мені здається, цей Кавендіш — це наш клієнт, там. Мені до Джорджа. Це просто якесь неподобство. Ремонт у моєму кабінеті триває вже півроку. З мене досить. Я більше не сидітиму в коридорі, мов якийсь офіціант. Можете так і сказати на своїй нараді, що або ви даєте мені кабінет Кевендіша, або ноги моєї в університеті не буде, доки не закінчиться ремонт. Ей. Службовий вхід. The door won't budge. Додор панч. Що ти брешеш? Вонт. These bottles look Ось тобі exactly the same рецин. as the one with the poison. Ага. Нарис статті. Браття і сестри, закреслено, занадто фамільярно. Мої співвітчизники американці, закреслено, вони також американці.
Громадянини Окмонта. Громадянини. Скільки ми ще терпітимемо цих рибомордих покидьків, закреслено. Цих морських виродків, закреслено. Скільки ще ми терпітимемо оце все. Ці каєм забуті вилупки, що називають себе езотеричним орденом Дагона, закреслено. Що в нього таке? Якісь камінчики. Ага. Ключ з мила, глянь. This should be good enough to make a decent copy. Ось тобі Волтер Вайтина лисина. Ключові докази це не всі докази. А усі докази, добре. Гра каже, он понабирав ще собі цих. Оце треба буде оцю ще місію пройти. Банк Омега. Це потім. Бланк. Крадій отрути. Отруту вкрав Джордж Кевендіш, професор Окманського університету. Він зробив дублікат ключа від сховища з отрутою. За словами його студента, він мешкає десь у Пришесті. Це мені йти в мерію, та? Шкода, що тут нема фотомоду, я б пороздивлявся ближче. А, є фотокамера. А, це він папери пожмакав. Зрос. Відразу не зрозумієш. То пішли? Здоров. Не те саме розповідав, ого, норма з теми. Так, ідемо тоді куди? В мерію? All on sale, today only. Де швидке переміщення? Ну, там. Мерія, ось ти де. Крадій отрути. Суб'єкт місцеві.
Район пришестя. Реєстр. Юридичні документи. Записи про працевлаштування. Опа. Ім'я Джордж Волтер. Волтер. Кавендіш. Дата народження 26 січня 1883 року. Місце народження Окмонд, Масачусетс. Місце проживання Окмонд, Масачусетс. Центральна частина пришестя. Будинок на вулиці Святого Михайла між вулицею Карпентера та вулицею Конституції. Квартира 2. Рід занять, професор біології, факультет медицини, Окманський університет, сімейний стан розлучений. Ну от тільки що він тут біолог, а не хімік. Вся різниця. А так, що Волтер, що Рецин зробив, що там Рецин зробив. Справи. Мені треба пришестя, будинок на вулиці Святого Михайла між вулицею Карпентера і Конституції. Пришестя, Карпентер, Конституція, Святого Пришестя. Михайла. Конституції, університетська Конституції Карпентера. Це десь тут? А, це ось тут десь. Він десь прям коло водички живе. Ще мемно там, по-моєму, я пропливав повз його квартиру. Там ще якась домашня хімія, магазин затоплений. Ну, коротше, майстри вели кодек на цей всесвіт пуститися берега. І краще дзвоніть Солу. Така здоровенна, монументальна споруда. Потемнішало, так мені не подобається. Та он, дивіться. Як погано видно, зараз підійду ближче. Ну ось хімія домашня Волтера. Був у нього магазинчик. Але його затопило. І це, наскільки я розумію, повна копія будинка цього Волтера Вайта і його сім'ї. The door won't budge. Хоча все найцікавіше в підвалі. Нема підвалу. Добре. Беріть, якщо хочете, це безплатно. Не треба вже йому бачити. Квартира 2, ну власне. Ну, не точна копія, око свербить. Але дуже схоже на той будиночок, в якому вони жили в серіалі. Типу, оце місце з кухнею дуже-дуже нагадує. Judging by the layer of dust on it, this ring hasn't been worn in a long time. So why keep Тут it його жінка around? кинула. Зазвичай Вестербрук обідає о 2:45. Купити мила. Анна проводить весь час на рибному ринку. Вона не має довідатися про мене. Свіжий улов прибуває раз на 2 дні. 2 столових ложок на 1 ящик має вистачити. Вночі охоронець переважно перебуває на 2-му поверсі. Знайти спосіб, як відвести підозру від Вестербрука, не хочу, щоб він постраждав. Не забути повернути пляшку до сховища. Вигадати план Б. Все в нього полетіло шкереберть цього пана Волтера. Пішов і повернувся. Кількість зниклих безвісті в Окманті, а й не повернувся. Продовжує зростати. Мешканці міста б'ють на сполох. Переважна більшість випадків зникання траплялася в мушлях, гавані спасіння, хмаротичній затоці. Капітан Окманської поліції Калеб Лайнос закликає повідомляти суспільству будь-яку інформацію, що стосується цієї справи.
У нас є всі підстави стверджувати, що організація ЕООД, яка нещодавно набула великої популярності серед збіднілих верств населення, певним чином причетна до зникнень. Схоже, що більшість жертв були членами цієї організації, або ж отримували допомогу від неї. Ми просимо всіх, хто володіє будь-якою інформацією, звертатись до нас. Окманський вісник застерігає своїх читачів уникати контактів із підозрілими зайдами, особливо інсмутцями, а також не виходити на вулицю ввечері. Бережіть себе. От This забанений. Cavendish guy did an impressive investigation, and the EOD's in the center of all of it. Лютневий випуск газети. Хвилювання в мушлях переросли в сутички між місцевими жителями та інсмутцями. Причиною конфлікту стало зникнення кількох жінок, у якому місцеві жителі звинуватили групу інсмутців. Поліція Окмунта продовжує розслідування зникнення, але наразі справа залишається нерозкритою. За попередньою інформацією стало відомо, що в будинках більшості жертв було виявлено рибну луску та морські водорості, що ймовірно і спричинило чубанину. This Cavendish guy did an impressive investigation, and the EOD's in the center of all of it. О, крадемо його майно. Справи. І от нечистий на руку. І що? Ще одні двері. Won't budge. Портрет. Колись був. Фотка сімейна. I loved you. А спалив. I always loved you. Опа. A lot of fancy dresses locked away in a dark corner for a long time. I'm starting to smell some deep family trauma here. Deep family trauma. You will never understand our cause. My child is blessed by the sea. Вона зрадила йому з інсмутцем, I'm так? leaving you, George. Роз. Мене ж хромакей від такого злякався. Насправді я від'їхав на стулі і зачепив його. Оп. George, I can't live like this anymore. There's something I have to tell you. Скайлер Вайт. I don't care what your damn EOD cult demands, Anna! I thought the child was mine! Mine! Okay, let's see what we have here. Маю тобі дещо сказати. George, Думала, дитина його, I і він don't care попередив. what your damn EOD cult demands, Anna! Ну, I thought the child дядько, was що mine. озвучував цього Кевендіша, трошки та Майн! порадіював. Може йому таке завдання і поставили. Що, ще щось? Стривай. you will never understand our cause. My child is blessed by the sea. I'm leaving you, George. Це правильно. George Cavendish. He had a wife named Anna. She had a baby that was not his, but blessed by the sea and claimed by the EOD. This caused their split. От і сам прийшов цей Волтер, та? А, ні, його зараз попердолить. Але не продумали, та, що я у вишиванці буду. Стандартного костюма напахнули.
Blessed by the sea? Що це може означати? Who are you? Здорово, Волтер. What are you doing here? Calm down. My name's Charles Reed. I'm a private investigator. Right now, you look like someone who's breaking into my house. A burglar. Explain yourself. No, Cavendish. Time for you to do some explaining. Care to tell me why you poisoned the fish? Якби я at the сказав, що мене EOD прислала warehouse, Анна, він би зараз and you битись better not поліз lie би. to me. Oh, sorry. Is this making you angry? Ой. Yeah, two can play at Капець. that game, and believe me, I've got plenty of anger for the both of us. How dare you? I'm only going to ask politely once. Then my Який gun will злий. do the Бляха, я, talking. по-моєму, заруїнив. Fine. Аня, нормально. Fine. Yes, it was me. But I had a good reason to do it. It all comes back to Anna. What's Anna got to do with all this? As you might have already А, вон gleaned, воно she як все. Я вже й забув. was my wife. Це та Анна, та що Анна Yeah, стоїть it на all рибному starts to ринку. come together now. The EOD robbed me of her. It all started with the free fish. We were all short on food at the time, and then they hooked her with their nonsense about the benevolent sea and greater good. I looked past it for some time, but then, She became pregnant. yes. At first, I was over the moon. But then one day she came to me, that snake, and told me that the child was not mine. She said it was blessed by the sea, Та. that it was demanded by the EOD. Doomed take them! I couldn't stand it. I just couldn't. Яка причина? Таке дурне питання. Oh, this should be fun. What's your good reason for poisoning innocent people? You know Тільки the що ж це EOD ви- are feeding the hungry, don't you? No, that's exactly the problem. They're not doing it out of charity. They do it to spread their influence and recruit new members. Some of those initiates, as they call them, vanish without a trace. And not just them. They kidnap ordinary folks, too. And poisoning the fish would prevent this how? Oh, you see, not everyone in this city believes in the EOD yet. They have opposition among the citizens, both rich and poor. A rumor of the EOD's fish being poisonous and several incidents would be enough to undermine the EOD by sparking fear and mistrust. Це єдиний спосіб? There must be another way to deal with the EOD. Like, if their crimes are that obvious, why don't you just go to the police? They're Shoot resourceful, you, Sinny. those sons of hagfish. They maintain a squeaky clean image, and Kay, they're good at it. I tried going to the police. They were no help at all. And I'm not suicidal enough to make it public and take them to court. Що ви робитимете? So what's your next move? I was interrupted and couldn't finish my task. The EOD received a fresh haul of fish, but now they're on alert and raised their guard. I understand I'm in no position to ask. But after reviewing all the facts I've presented to you, Mr. Reed, would you agree to help me? Давай це спочатку спитаємо. What did she mean? Blessed by the sea. What do you think is the cause of Innsmouth syndrome in people? Living in Innsmouth? That K-forsaken place has nothing to do with it. It comes from breeding with monsters. These sea creatures they call Deep Ones. They take our women and they spoil them with their seed. Then they give birth to degenerate fish-faced offspring. Ніфіга собі, ну розказуй. Where did you learn all of this? This information about the EOD? After Anna left, I had nothing.
But I did have a lot of time to research Innsmouthers, the EOD, and the story behind them. It is an old and powerful organization. They appeared back in the mid-19th century in Innsmouth, and the first people with the Innsmouth syndrome started showing up around that same time. Ah, perhaps not coincidentally. Ah, of course not. And the EOD is immensely rich. The sudden rise to power of the Blackwood family happened right after they joined them. Окей, я слухаю. Keep talking. Now, what is it you want from me? Poison the rest of the fish. It's spreading, but it's not enough. The EOD trusts you enough to deal with me, so it should be simple for you. My agent inside the EOD reports that they've just received a fresh haul. That's your target. Мені потрібна послуга. Your agent inside the EOD. Is he fairly high up the ranks? Ah, I see where this is going. You need something from the EOD too. Yeah. I'm trying to find a certain person who may be held by them. My agent can arrange that. If someone is being held by the EOD, he'll know it. It's a win-win situation. All right. Look, I'm gonna need to think about this. Of course. But don't be too long. I'm going to need an answer before I let you go. I hope you can understand why. Спаситель. Він то психопат, але хай буде. Хай цього разу буде. Погнали. Дров. So, have you made up your mind? Я допоможу збрехати. Давай допоможу. Your methods stink, and your plan stinks. Still, the EOD is a threat, and I'm not gonna help them anymore. I'm in. You're doing a great favor for this city, Mr. Reed. Never doubt that. Yeah, I'm trying not to. Remind me what it is I have to do. You need to poison the fresh haul of fish at the EOD storage. It's heavily guarded, but you'll figure out something, I've no doubt. I'll be back later. I need to see my agent. Find me after you're done. Here's the address and some ricin. Be very careful with it. Yeah, will do. I'm not quite ready to die yet. Пішли. А мене цей охоронець пропустить, ми з ним договорились, що я нічого не розповідаю Анні. Він мене пропускає. Що я ще позначу? Так, університет мені більше не треба. А ось ще одна вивіска, глянь, ще одна вивіска, ще одна вивіска. Глянь, типу, щоб 100% ніхто не пропустив, що це тут Волтер хімією торгує.
У мене ж є ключі. А, не піддається. Door won't budge. Здорово, відкривай. Вітаю. Hello again, Daryl. I serve the sea. See be praised, Mr. Reed. Good to see you again. Мені потрібно... Що сталося? Мені всередину потрібно. Mind if I go inside? Sure, no problem with that. Stay as long as you want. Daryl, listen to me carefully. If you want to keep breathing, you gotta skip town. Now. You're taking a lot of heat on account of that fish poisoning. The EOD is on it like a dog on a bone, and they will find out the truth eventually. Bah, I don't believe it. Daryl, I'm saying this only because you're a real stand-up guy and I respect you. Leave this place, forget about the EOD, or it will kill you. Fine, fine. You've always been on the level with me. I'll leave. Don't be a stranger, Daryl. May the sea protect you, Mr. Reed. Тікай, чувак, там. Я зайду. Хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Все. Choose wisely. А що за гра була про Константина? Костянтина. То все з кацапського вилазить. Така ж містика, все подібне. Вже забув, які там вулиці. Гокінг визвольна. Vote for Oakmont. Your vote is your choice. Choose wisely.
Ага. Ні, тут немає, по-моєму, два світи, це медіум гра. Від Bloober Team зразу мені згадується. Он він стоїть, лисиною світить. Здоров! Я отруїв. It's done. The fish have been poisoned. Perfect. This will make a decisive blow to the EOD in Oakmont. You've done a great thing, Mr. Reed. Your contact better be worth the trouble, George. He's already waiting for you in the basement of the fish market. His name's Fred. You'll need to tell him a password. Oh, you're kidding me. Passwords? Again? Oh, yes. We decided to use this EOD feature against them. Ironic, don't you think? Funny, even. Right, funny. Yeah. Yeah, I think I just split my sides laughing. Anyway, the password is, the sea is a cruel mistress. Good luck. You know anything about Harriet Doe? A professor from the university. Harriet. Ah, yes, I remember her. Brilliant anthropologist. It was always a pleasure to read her articles. Is it her you're looking for? Yeah. She participated in Throgmorton's little, expedition to the depths. That's where the EOD captured her. Oh, kidnapping promising female scientists from the university must have become a hobby for them. Freaks. Bye. What's your problem? Пірдолим, коротше, на рибний ринок. Там в підвалі шукаємо якогось чувака. І кажемо йому: море безжалісний володар. І можливо він нам допоможе в просуванні в цьому квесту. For Oakmont. Your vote was your choice. Choose wisely. Лишається ще питання, де тут підвал. А ось. Темно. Нічого. Ага, є. А де? Здоров. Фред? Hello? Your name Fred? Might be. What Ще do you один want? флейм, та. Море безжалісний володар. Я думаю, буде кілька паролів, ще й записав собі. Думаю, я забуду. It's funny. you Ні, know. ніфіга. The water's choppy, the weather bad, and I miss sailing more than ever. It's like they say, the sea is a cruel mistress. I know what you mean. But listen, I've got a story you might enjoy. You're looking for Professor Doe. Ага, Ain't that right? прикинь. The scientist the order kidnapped. I think we can help each other. How do you mean? You know where she is? Slow down, buddy. Helping each other is not the same as let me just tell you everything. Nothing's for free in this city, is it? Figures. All right. Shoot. You won't regret it. You've seen some of the city now, am I right? You've in England what's coming? I want out of the order and the city before it hits. Trouble is, it's much easier to get into the order than to leave. Give the slightest hint of it, you've signed your death warrant. I need somebody to get me out of the city on the quiet. And that's not an easy thing these days, my friend. I've no idea how to help you with that. Ain't you a detective? There are people in the city, smugglers, who know what to do. Find them. That's how you can help. See, I've heard whispers about ads in the newspaper. A new ad every week, talking about Salvation Harbor. Maybe start there. Smugglers, huh? Well, sounds worth a shot. Sure, I'm up for it.
Oh, thank you, thank you. I know where they got her. You fix things for me, I can get you in. For sure. But hurry. Але здоровенне приміщення цей підвал. Занедбане справді, але здоровенне. О, ніфіга собі. Таке жертвоприношення тут робили. Прямо тут у підвалі. Перш ніж продовжу своє розслідування, я мушу розповісти Роберту про те, що я дізнався про Еот та Гаррі Доу. Він чекає на мене у своєму маєтку в Старій Діброві. Погнали, напевно, до Трогмортона, та на тому будемо поки завершувати. Бо там далі буде здоровенний квест ще. Воно затягнеться. Трогмортон. Де ти був? В Старій Діброві. Don't do that again. Здорово, мавпич. I know who's behind Professor Doe's kidnapping. It's an organization called the Esoteric Order of Dagon. Most of them stick to the fish market, but they seem to have agents everywhere. Even the university. I knew there was something fishy about the EOD, the den of those filthy Innsmouthers. I'll tear it to the ground. Actually, most of the EOD members I met were locals. And for what it's worth, the only Innsmouther I spoke to was a nice guy. You ought to examine your prejudices. Are you calling me a bigot, Reed? Robert, listen. Something needs to change. You holding a grudge against Innsmouthers ain't making anything better for anyone. Those who fan the flames of hatred always end up burnt in the end. They killed my son, for Kay's sake! I know. But what did you do to prevent it? You made yourself their enemy instead of helping them. What did you expect would happen? You chose to brand them newcomers and leave them to suffer just like you did with me. The only difference is that I'm useful to you. No wonder desperate Innsmouthers would seek refuge from a radical organization like the EOD. They had nowhere else to turn. I shall think about what you've said. Back to business. I'll continue my search for Professor Doe. I have a promising lead. You have anything else to tell me? Your task remains the same. Find Harriet and bring her back. You say we are dealing with an entire organization? Well, I have something for you that might help our cause should things take a turn. Now leave. I've heard enough from you. Дробовик! Він дав мені дробовик! Нарешті. 8 набоїв до нього. Ой, це не дробовик, це рушниця. Ну, буду казати, що дробовик. Дробовик, так, це правильно. Так,
Ця штука мене, типу, зберігає, тому я ще збережусь вручну. О, справи ще якісь є. Фред сказав, що знає, де Еод утримує професорку. В газету йти. Добренько, підемо в газету. Збереженого Бог збережене. Збереженого Бог збережене. Так. Тому ще раз дякую, що дивились. Побачимось ще в інших місцях інтернетів. Бувайте. Ну і добраніч.